У новий рік з новими відкриттями. У Рожнятівській ЦРЛ урочисто відкрили пологове відділення після капітального ремонту за участю голови ОДА Олега Гончарука та народного депутата Анатолія Диріва. Близько 1,5 мільйона гривень витрачено на ремонт, не враховуючи нове обладнання та меблі. Дотепер пологове відділення знаходилося на першому поверсі, де було важко витримати необхідний температурний режим. Та вже зараз спільними зусиллями усіх рівнів влади вдалося розмістити його на іншому поверсі та відповідно обладнати. Я протягом 15 років добивався того, щоб перевести відділення сюди на цей поверх. Ну, мені не вдавалося, тому що адміністрація лікарні не йшла мені на зустріч, не дослухувалися до моїх слів і просьб. Аж тільки це сталося, коли прийшов, став головним лікарем Тріщ Віктор Михайлович. І нам з Божою допомогою, і меценатами, і райдержадміністрацією, облдержадміністрацією, з народним депутатом, слава Богу, вдалося це зробити. Нові комфортабельні післяпологові палати, маніпуляційні кабінети та операційний блок з сучасним обладнанням. Усе це сприятиме тому, аби мешканки Рожнятівського району народжували дітей тут, а не їхали до обласного центру. Від голови ОДА Олега Гончарука оновлене відділення отримало нове акушерське ліжко. Це є умови для проведення пологів. Це набагато краще, як старі, бо це є нова апаратура. Також цього дня у Брошні-Осадській міській лікарні відкрили сучасний рентген-кабінет вартістю 1 мільйон 700 тисяч гривень, з яких 200 тисяч – співфінансування селищного бюджету Брошні-Осадської ОТГ. Дороговартісне медобладнання придбали на прохання голови ОТГ Назарія Іванєва за сприяння голови ОДА Олега Гончарука та народного депутата Анатолія Диріва. Дотепер користувалися старим рентген-апаратом, якому було вже більше 30 років. Про переваги нового годі й казати. Апарат новітній, цифровий. Знімочки вже будуть кращі, не буде вже тих часу з проявками, з тим всім. Знімочки будуть проходити на комп'ютер, від нашого комп'ютера будуть йти до всіх лікарів нашої лікарні. Саме цей рентген-апарат ми можемо робити череп, шийний відділ хребта, грудний, поперековий, верхні, нижні кінцівки, таз, легені, коліна, гомілкостопні суглоби. Завдяки новому рентгенологічному обладнанню можна виявити відповідні патології на ранніх стадіях. Відтепер жителі Брошні-Осадської ОТГ, які уклали декларації з лікарями, зможуть безоплатно пройти рентгенобстеження. Усі жителі, які мають підписану декларацію своїм сімейним лікарем, можуть пройти безкоштовне обстеження. І, звичайно, що це дає поштовх до того, що люди мають профілактику проводити, а не лікуватися. Тобто, і це покращить рівень життя і здоров'я нашої громади. Медична реформа продовжується, і саме Рожнятівський район тому підтвердження, стверджує голова ОДА Олег Гончарук. Ми маємо зобов'язання в 2019 році відкрити 26 амбулаторій, їх забезпечити відповідним транспортом, медичним обладнанням. І саме на прикладі Рожнятівського району, саме завдяки наполегливим діям депутатів Верховної Ради, постанови Кабінету міністрів спрямовано тільки в Рожнятівський район понад 5 мільйонів гривень. Ми переконані, що саме в галузі медичній, розвитку медичної галузі Івано-Франківщина буде прикладом для всієї України. Чималі кошти з державного бюджету на розвиток Рожнятівського району вдається залучити завдяки роботі народного депутата від даного округу Анатолія Диріва. Значні кошти планують передбачити і на 2019 рік. На Рожнятівський район, Долинський район, Балахів та Богорчанський район, частину Богорчанського району, вже було залучено близько 120 мільйонів гривень, і на цей рік плануємо близько 60 мільйонів гривень.